Придбав собаку, оформив паспорт. Уже півтора роки у Хмельницькому при комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» працює центр поводження з тваринами. У ньому необхідно реєструвати домашніх улюбленців. Для окремих видів собак ця процедура обов'язкова. Яким чином чотирилапі стають офіційними мешканцями міста та чи активно оформляють документи на тварин хмельничани, дізнавалася наша знімальна група. Пуделю Вені 3 місяці. Сьогодні у нього важливий день – отримує паспорт. У цьому році песик – перший відвідувач центру поводження з тваринами. Загалом ж зауважують його працівники, з моменту відкриття закладу хмельничани навідуються сюди, м'яко кажучи, нечасто. За півтора року зареєстрували лише 30 собак. Хоча ця процедура надзвичайно потрібна, адже дисциплінує господарів. Та й запровадили її, аби зменшити кількість безпритульних тварин у місті. Реєстрація запроваджена з метою учета тварин домашніх в місті Хмельницькому для ведення чисельності цих тварин і для лучшого пошуку тварин. Процес реєстрації надзвичайно простий. Господарю необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та ветеринарний паспорт тварини. Коштує реєстрація 22 гривні. Навзаєм власник чотирилапого отримує документ, де зазначені дані про улюбленця та номер, під яким його внесено у загальну електронну базу. З таким же номером собаці презентують і спеціальний жетон. Ось такий він медальйончик. О, от він. Чіпляється він до ошейничка собачки, от такий він. О, тут є номерок. О. І от по ньому, якщо собачка з ошейником, з цим номерочком, можна відшукати господарів цієї собачки чи котика, який загубився. Я думаю, що це дійсно важливо для кожного хазяїна, адже в нас багато безпритульних собак, і в принципі, коли твій домашній улюбленець втрачається. І бувають такі дійсно випадки, коли і крадуть собак, тому я думаю, що це дуже важливо мати реєстрацію, мати паспорт, і все-таки можна знайти його в будь-який момент. У свою чергу ветеринари не втомлюються нагадувати власникам тварин про обов'язкове щеплення від сказу. Тварини куплені від вакцинованих матерів, самок, яких є колостральний, тобто материнський імунітет, підлягають вакцинації з 3-місячного віку від сказу. А писенята чи котенята, які куплені не від вакцинованих матерів, підлягають вакцинації від місячного до 2-місячного віку. Також потрібна вакцинація комплексною вакциною. Їх дуже багато, різні вакцини. Вона включає в себе такі захворювання, як чума, ентеріт, гепатит. Чотирилапий вдома – це не забавка, а в першу чергу обов'язки. Правило про те, що ми відповідальні за тих, кого приручили, необхідно пам'ятати кожному власнику тварин. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини ТВ7+.